виступ від народного депутата Кривенка. Прошу. Віктор Кривенко, Народний рух України. Сьогодні прем'єр-міністр демонстрував, як у нього в серці болить, як він переживає за тваринництво, а перед цим наприймав рішень уряду, які фактично 2,3 мільярда гривень віддають великим компаніям. В тому році 1,2 мільярда отримала одна велика компанія дотацій. Це коли ми плачемося, що у нас не вистачає грошей на купу соціальних ініціатив, немає як підняти нашим медикам, щоб вони не виїжджали в Польщу на заробітки. В цьому році вже пішли далі, апетити збільшились 2,3 мільярда. Я не проти великих компаній, але давайте по-чесному пропишемо, що агрохолдингам така-то велика сума, і не будемо брехати, що це підтримка всіх тваринників. Так, там дали окремо і для малих господарств, але 2,3 мільярда прописані умови, що фактично все воно піде до агрохолдингів. Замість того, щоб роздати по 5, 7, 10, 15 мільйонів підтримки на створення комплексів тваринницьких, і це були б сотні підприємств в сотнях сіл, і це б справді зберігало село. Тобто були б робочі місця, були б власники цих бізнесів на землі, і зберігалась би українська культура. Замість цього ми бачимо, і я хотів би, щоб прем'єр-міністр окремо пояснив, все ж таки, яка була його мотивація минулого року віддати 1,2 мільярда в одні руки, а в цьому році прийняти положення, яке завуальовано, але через купу вимог не допустить малі компанії до ресурсу в 2,3 мільярда гривень. Я дуже сподіваюся, що він перегляне своє рішення і знизить планку, яка зараз стоїть, 150 мільйонів гривень підтримки в одні руки пооб'єктно, а на одній юрособі може бути і 2, і 3, і 5 об'єктів. І хоча б там поставити планку 10, 15, 20 мільйонів. Наступне питання. Я хотів би запросити до глибокої дискусії по законопроекту 6606, щоб до неї долучилися екологи, щоб до неї долучилися наші лікарі, тому що зареєстрований законопроект, який дозволить ввозити пестициди і хімікати на територію України без сертифікату країни походження. Тобто якась розробка буде розроблена, і її можна буде ввести в Україну для випробувань. Скільки це буде? Тонна, 100 тонн, 10 тисяч тонн. Потім уряд буде змінювати свої положення, щоб ми не стали полігоном для випробувань. Тому тут я прошу до дискусії і готовий в ній приймати активну участь і доносити позицію до наших громадян. Наступне питання. Ми знову в погоні за євроінтеграцію, яка, безумовно, нам необхідна. От, можемо робити помилок. Збираються заборонити домашній забій. От я особисто, ми вирощували свинею в 90-х роках, щоб якось вижити. Я тричі на день наривав траву і потім лопатою сік її в діжці і годував їх. Тримав до 16 свиней. Наша родина просто б не вижила, якби нам хтось іще потім заставляв їхати на якісь спеціальні комплекси і там забивати. І нічого. 10 секунд, будь ласка. І в 90-х роках, і в 2000-х, і зараз люди виживають на цьому. Тому я прошу уряд замислитися над цим. Те саме питання по молоку. Дякую. Наступний виступ від народного депутата Рибалки.